Церква у Язовому. Тяжкою працею, але потихеньку будують. Сьогодні 29 серпня 2016 року. Заливаємо перекриття, можемо випустити 4 тільки колони. І на них купол поставити, можна колони з кирпича, можна колони з труб, розумієте? І на них купол поставити, дзвіниця, дзвони буде. Там не буде вікон, там буде просто, ну, таке, отвір, розумієте? І все. І, а там, в вулиці саме краще. І це, і тут дзвіниця, і все. Тут, щоб дощ не падав, буде оце прикриття. І буде до цього етажа. Туди тільки дирочка така зробиться, щоб туди можна залізти по дзвони. Отам, наверху. І все. Ну, пішли з вулиці, побачимо. Ще тільки стіни і підлога, а вже сонця стільки. Клас. Що в мене в усіх, бачите? Нічого, в принципі, тільки маленький.